Друзі, ну а на останок нашої програми маємо для вас невеличкий сюрприз, щоб вам не так сумно було коротати ці дні на карантині, так проводити весь цей час. Іван Марунич, музикант, придумав для всіх нас гімн карантину. Його виконання буде на завершення, але спочатку, Ваню, я радий тебе вітати. Давай трошки інтриги дамо. Що ж буде за гімн? Про що він і чим надихалися автори, створюючи цей, не побоюсь слова, музичний шедевр? Вадиме, привіт. Привіт усім глядачам, обозрівателям. Ну, по-перше, це не я придумав, це текст написав Олександр Положинський. У нас є з ним спільний музичний проєкт, такий експериментальний, Олів'є. І, власне, Олександр написав текст, а через те, що, звісно, ми зараз на самоізоляції, ми не могли разом зібратися придумати музику. Він цей текст просто виклав у Фейсбук, він там тиждень цей текст полежав, і я подумав, що що ж він буде пропадати. Наклав на музичку і, ну, записав, власне, він там щось тисячі переглядів набирає, тому що, звісно ж, тема актуальна. Ну, як і обіцяв, потримаю трошки інтригу. З приводу самої творчості в ізоляції. Я працюю зараз з дому, вся наша команда працює по своїх домівках. На тебе особисто тиснуть чотири стіни, постійне перебування в них, чи ні? Чи це навпаки спосіб для переосмислення і створення чогось нового? Навпаки, мені здається, що зараз такий гарний час для творчості, для музикантів, тому що не відволікаєшся на всілякі інші речі, тобто не їздиш на якісь там концерти, там записи у студіях і так далі. Хоча, звісно, я, наприклад, дуже сумую за концертами, вже минуло там декілька тижнів, я вже відчуваю, що цього дуже не вистачає. Ну, натомість вже багато ідей і навіть пісень написалося за цей час, і я думаю, що це не тільки у мене, а й у багатьох моїх колег-музикантів. А от з приводу, до речі, концертів. Багато хто з зірок, вітчизняних, зарубіжних, вони дають концерти через будь-які соціальні мережі. Фейсбук, Інстаграм, байдуже. Там навіть працює, ну, своєрідний стіл замовлень, так? Ти пишеш своєму улюбленому виконавцю: «О Боже, я фанатію, хочу почути цю пісню». Навіть кавери на пісні інших виконавців. І вони кажуть: «О, чому б і ні, давайте зараз я там швидко підналаштую все». І вони виконують. Такі в українському шоу-бізнесі, такі приклади зараз, ну, дещо тільки з'являються, виправ мене, якщо я помиляюся, не пробував практикувати, щоб так от безпосередньо спілкуватися з аудиторією? Та насправді зараз дуже багато онлайн-концертів відбувається, і видання, наприклад, «Слух» щовечора о 8 вечора робить ці концерти. Ви заходьте на їх YouTube, подивіться, тому що там класні артисти виступають. І просто вже ми бачили концерти і «Хардкіс», і «Оторваль», причому в повному звуці, в повному студійному. А щодо «Нравиться Планет», то я скажу, що планується один невеличкий акустичний виступ, причому з моїм колегою і другом музикантом, але більше не скажу, це невеличкий секрет буде, я думаю, днями побачите. Гаразд, ну що ж, не будемо тримати інтригу. Як правильно представити? Слова Сашко Положинський. Олександр Положинський. Так, музика Іван Марунич, гімн. Ні, ми жінці. Між іншим, і музику ми взяли Стартака, тому що це був така ремейк старої пісні «Ну пострибай, як ти на карантині вдома». Прийшла весна, та є один мінус, на нас наступає коронавірус. Все поки спокійно, але поміж тим нам уже продовжили карантин. Давайте спокійно, як мудрі люди, згадаємо всі симптоми застуди. Як маєш хоча б одного симптома, клич лікарів та сиди удома. Лише у серветку кашляй та чхай, серветку одразу ж викидай. Якщо під рукою не маєш нічого, в руці є лікоть. Кашляй у нього, не врятує стіна, не паркан, не дитин. Нас порятує карантин, не рятує стіна, не паркан, не дитин. Нас порятує карантин. Пов'язки і маски, не зайві деталі, однак від людей тримайся подалі. Якщо до людей мусово піти, то тримай дистанцію метра три. Коли ти, наприклад, відвідав Китай, прилетів в Україну, не гуляй, будь відповідальним і свідомим, навіть без симптомів, посиди вдома, ми руки з милом, проточною водою, і тоді санітари не прийдуть за тобою. Якщо мити руки і довго терти, будеш мати всі шанси не померти. Не врятує стіна, не паркан, не дитин, нас порятує карантин.
рятує, стіна не паркан, не дитин, нас порятує, карантин не врятує, стіна не паркан, не дитин, нас порятує, карантин не врятує, стіна не паркан, не дитин, нас порятує. Безсмертя поки ще ні, але матимеш попереду ще багато днів. І подойбіччя ще довго не покличе, головне не чіпай руками обличчя. І всі разом без біля екранів. Не врятує стіна, не паркан, не дитин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркан, не дитин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркан, не дитин, нас порятує карантин. Не врятує стіна, не паркан, не дитин, нас порятує карантин. Ваню, спасибі. Навіть враховуючи той момент, що були певні проблеми через відеозв'язок, так, перешкоди технічні, мені здається, це додає того шарму. Як колись були на платівках звук, ми чули, так, оце приємне рипіння, пам'ятаю ще з дитинства, так і зараз. Ось ці перешкоди вже електронні, вони дещо додають, адже всі ми зараз спілкуємося, можемо спілкуватися через відеозв'язок. Він часом в Європі, ти що, так, провайдери не витримують просто. Всі сидять вдома, всі використовують трафік. Так само, мені здається, і в столиці в нас в Києві. Ну, так, тому що в Європі ж відкрили преміум-аккаунт Pornhub. Ну, то таке. То вже інша тема для обговорення, неодмінно про це все поговоримо. Ваню, спасибі. На такій позитивній ноті йдемо в вихідні. Це був Іван Марунич, музикант, який представив нам гімн карантину. Слова, музику беріть, виконуйте. Хай під цим девізом пройде наш карантин і вихідні. Не падаємо духом, дотримуємося елементарних правил гігієни і не сумуємо. Все буде гаразд, головне бути на позитиві. Хай щастить!